Один зі спортивних закладів Запоріжжя, який розпочав роботу з 4 квітня – обласна спеціалізована дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву з футболу. Про це Суспільному розповів її директор Дмитро Колодін. Ми тщательно продумували роботу і місце, де проводити тренування. Ми ретельно обміркували роботу і місце, де тренуватися, бо складна ситуація, і обрали оптимальний варіант – це спорткомплекс. Тут, по-перше, великий спортзал, де можна якісно організувати тренувальний процес. По-друге, тут є кімнати для укриття. У випадку повітряної тривоги ми можемо зупинити тренування та сховати дітей. Наприкінці тижня за методикою в нас або гра, або ігровий день. Але у зв'язку з тим, що зараз ігор немає та змагань, тому для того, щоб виконувати нашу програму, ми зробили міні-турнір серед наших хлопців, серед нашої школи, наших команд. Він відбуватиметься щоп'ятниці 3 гри і щосуботи 3 гри. Потрясаючі емоції, дуже сильно чекали вже вийти на тренування. Чудові емоції, дуже сильно чекали виходу на тренування. Щодня тренуюся півгодини, дві години. Хотілося тренуватися. Хотілося тренувань, вдома нудно сидіти. Майже щодня тренуємося самостійно на вулиці. За словами Дмитра Колодіна, кількість учнів спортивної школи зменшилась з початку війни. Нині тренування відвідують 120 підлітків та юнаків, до цього було 380. Натомість уже звертались тимчасові переселенці з питанням про можливе навчання. Для них, за можливості закладу, воно має бути безоплатним, каже начальниця обласного управління молоді, фізичної культури та спорту Наталія Власова. Є вже ті школи, які розпочинають потихеньку проводити ці тренування. Це наша обласна з дюшор з футболу, яка знаходиться на космосі. Зараз формуються групи по заняттям з дзюдо. І потихенечку ми дивимося, це все погоджується. І ми перевіряємо дійсно, щоб ці умови, де вони проводять ці заняття, відповідали сьогоднішньому часу, а саме воєнного стану. За словами Наталії Власової, тих, кому не виповнилось 18 років, до тренувань допускатимуть тільки за заявою одного з батьків. Новини на Суспільному, Запоріжжя.